Моє вітання, друзі. Мене звати Дмитро, і це мій канал «Дмитро на колесах». І сьогодні я вам хочу розказати про ось таку невеличку, такий ліхтарчик на підсидельний штир від компанії «Автор». Це блималка, звісно, але має декілька режимів, дуже зручних, і це, напевно, одна з яскравіших фар, яких я тримав взагалі. Отже, ліхтар кріпиться за рахунок ось такого гумового паска. Ну, тут логічно все. Тобто виїмка на підсидельний штир, зачепили в натяжечку і все, і висить. Зараз я покажу, як це виглядає на ровері. Знімати цей пасок не обов'язково, тут є така клавіша, натиснули, і ліхтар просто знімається, якщо вам потрібно його зарядити або там щось підсвітити собі. Цей ліхтар, звісно, на акумуляторі, тобто коли вам потрібно, він заряджається і все. Щоб дізнатися, коли його заряджатись, то коли ви вмкнете його, то тут бачите, горить зеленим світлом зараз. Як тільки цей колір зміниться на червоний, цей індикатор покаже вам, що потрібно його вже підзарядити. Отже, дивиться якісь яскраві, я буду зараз перемикати, є декілька режимів. Як світла музика, тобто можете подивитись, я зараз вийду в темряву, його зроблю відео ще додаткове, але зараз ви можете подивитись, як це виглядає в день, дуже потужно, я навіть в нього дивитись не хочу, дивлюсь через камеру, бо такий, що в глазах блималки залишає. Дуже яскраво видно, це наш малеча, він просто во всі сторони, блимати готовий. Ще один режим. Так. Постійне світло, якщо потрібно комусь. І така блималка повільна. Вимикається, він стиснули на хвилиночку, ну на секундочку і все. Ось такий ліхтарчик невеличкий, дуже потужний. Він 100 люмен, тобто це дуже багато, як для мене, для задніх фари, але дуже круто. І у нього ще перевага, бачите, у нього кут світла 180 градусів. Бачите, тобто така прям сфера, котра буде випромінювати во всі сторони. Тобто ззаду буде вас чітко видно в темряві будь-яку погоду. Ось такий ліхтарчик, звісно, заряджається від USB. Зняли, в нижній частині у нього є схованка. Ставили USB, підзарядили і погнали далі. Тобто ось така дуже, кому вже набридли ліхтарі на батарейках, тобто акумулятори, це вже зараз нікого не здивує. А мене звати Дмитро, це був канал «Дмитро на колесах», і сьогодні я вам розказав про ліхтарчик від «Автор» червоного кольору на підсидельний штир. Дякую за увагу, підписуйтесь на каналчик, буду радий вам бачити, вас бачити, розповідати про те, чим користуюсь сам або що тримаю в руках. Так що до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.